нарешті з відкриттям сезону, браті. Ні-ні, Андрюха, я так не забув. Ти зрозумів, як надіжди, ну, це втрачається тут же в озері, монстрів, то, в принципі, виловлюють. Скоріше за все, їх тут нема. Рибалка виявилась доволі трудовою. Але успішно. Друзі, вітаю вас на каналі Versus Carp. Давненько не виходило на цьому каналі відео. Я думаю, всім вам з відомих причин. Сьогодні ми відправились на відкриття сезону 2023 з моїм напарником Андрієм. Я буду його потрохи навчати тому, як ловити на флетфідер. Он для Андрія це четверта рибалка. До цього він займався риболовлею на класичний фідер та на поплавочну вудку. І ось потроху я його приобщаю до спортивної риболовлі. Ми знаходимося на водоймі на озері Трофейному. Це любительська частина цієї водойми. Основна наша сьогоднішня мета – це попрактикуватися на виважуванні риби, на закиді, взагалі згадати, як воно тримати вудлище, тому що дуже довгий час я не виїздив на риболовлю взагалі. В минулому році у мене було декілька виїздів, навіть приймав участь у певних благодійних змаганнях. Чуєш поплавочку? Ану, дійсно. Друзі, однією з тем цього відео є показати вам, як початківцям та любителям розпочати свій шлях у флетфідерній риболовлі. Це мій давній друг Андрій. І ось минулого року ми вперше поїхали з ним разом на флетфідерну риболовлю. Ми відвідали приблизно 3 рибалки, якщо я не помиляюсь. Точно 3. 3 рибалки, 2 водойми. Це була Чайка і було озеро Трофейне, але спортивна частина цієї водойми. І сьогодні у нас 4-та риболовля по флетфідерній ловлі для Андрія. Він вже набрався певного досвіду, вже навіть купив певне обладнання. Тому якщо вам цікаво, як ми підбирали обладнання, скільки це коштувало грошей, або загалом з чого ми розпочали, будь ласка, пишіть в коментарях. І я спробую зняти, записати це відео, що ми вже спробували, що ми купили, що необхідно і яке саме спорядження ми обрали. Ця риболовля – це відкриття нашого риболовного сезону 2023. Тому, Андрюха, чого очікуєш від цієї риболовлі? Я очікую, що мені тебе доведеться вчити ловити бікфіша. Та, до речі, у Андрюхи ж бікфіш 11300, який був спіймний на минулій рибалці. А в мене бікфіш 10600, який так само ми спіймали на останній нашій рибалці. До речі, подивитись це відео можна у Саші Картрейл. Саня зняв 2 частини того відео, і там дуже добре видно, як нам вдалося набомбити гарну рибу. Сподіваюсь, сьогодні ми так само половимо, відкриємо сезон, і буде цікаво. Так, день обіцяю, буде цікаво. Поїхали закидатися. Погнали. Друзі, доброго дня. Зараз Андрюха буде замішувати свій перший метод мікс по програмі Пугача. Подивимось. Так, методи від Пугача замішуються дуже просто. Беремо одноіменний ліквід, одноіменний метод і набираємо до повного об'єму води. Давай, Андрюха, пробуй. Набираємо воду у ліквід. Я поки відкрию баночку. До повного. Так, до повного. Ну, це прикольно пахне. Сквіт з копекс. Так, тепер гарненько готовся. Так, треба, щоб воно стало однорідною масою, наскільки можливо. А ну, покажи, що там вийшло. О, супер. Це вже краще. Так, тепер заливаємо. Повністю виливай, швидко перевертай його. Супер, тепер закриваємо і гарненько перемішуємо. Ось наша оснасточка, поводочок, бистросъем, флетик 50 грамм.
так, друзі, вже закинули палички, чекаємо перших клювань. Не годувалися, я думаю, сьогодні ми годуватися і не будемо, виключно пошуковим методом будемо ловити. Перезакидати почнемо з 20 хвилин. Так, Андрюха, що думаєш, риби сьогодні буде? Та должна. Ну що, дарма їхати. Правильно, думаю, риби буде. Люди стягаються, чекаємо. Не встигли засняти, але Андрюхи покльовка. Фрік не закривай, да. Хай буде трохи відкритим. Ну, щоб... Трошки закрив, буквально трошки. Тепер качай, пам'ятаєш? І коли туди крутиш. Нічого, качай. О, він ще завсплив. Давай, підкачуй. А, ви друг друга тягнете? А, зацепили. То ви з риби зацепились? Да. Щось випливе. Так, у Андрюхи перший карпуша. Вітаємо Андрюху. Молодець. Так, друзі, поки Андрюха виматував рибу, вийшло так, що він зачепився з рибаком з тої сторони берега. У мене було клювання. І поки я добіг, дивіться, обрізало шнур. Цікаво, як так. Зараз будемо перематуватись, перезакидати. Схоже, рибка потроху прикидається, сонечко вийшло, пригріло і пішли клювання. Як на нашій стороні берега, так і на той стороні берега. Так, як я вже казав, ця риболовля у нас це тренування. Андрюха зараз буде тренуватись закидати. Дистанція в районі 50 метрів. Але основне для нього це взагалі зрозуміти механіку закиду. Так, дужку відкрив. Кінчик перевірив. Руки прямо. Пішов. О, супер. У тебе клювання. Клювання? Жовте клює. Ні. Воно перший пік був до того, як ти закинув. Під мату і підходь до неї. Положил. У нас поклевочка? Вот. Но у нас, к сожалению, сход. Так, друзі, що ми маємо на годиннику? 12 година дня. У нас було десь до 4 клювань. Одну рибку підняли. У мене був той обрив. А далі якісь холості покльовки, бо пару піків і тиша. Загалом по озеру зараз доволі неактивна рибка. У всіх бачу тиша. Це при тому, що це любительська водойма, озеро Трофейне, і тут дуже багато тузла, яке зазвичай розриває просто все і у всіх. Чекаємо. Перезакинулось, поки чекаємо клювання, покажу трохи свого робочого безладу. Ловимо на попапчики пайнепл 8 мм та асідпір також 8 мм. Можливо, до вечора ще спробую поставити дамблси, але це від Crazy Carp, це 12 мм, у мене ще є десяточки, можливо їх поставимо. Пейджери і по метод міксах. У мене це метод мікси Super Fish, Sausage, це також новинка від Олексія Пугача. І тут я вже замішував, це кріль від Динаміту, Сипуха. Так, загалом ось так, зараз подивимось, які методи використовує Андрюха.
І так, ось наш подаван Андрюха. Подивимось на його робочий безлад. А ну, показуй, що ти тут робиш. А ну, резиночку. А ну. Сповзла ця, ровно. Як має бути резиночка? Отак. Правильно, і по центру, пожалу. Так, Андрюхі все набагато чистіше. Ловить Андрюха також на методи відпочи, сквіт, скапекс і білачан. А ну, Андрюха показує, що тут за конфетка. Трошки, там зараз. Вон там з сторони. Чуть-чуть. Опа. Що тут? Ага, як двойна забігка виходить. Щас. Їди просто уйма. Зараз по-любому буде покльовочка. Так, ну якщо Андрюха каже, що буде покльовочка, то точно буде покльовочка, бо Андрюха рибу вже піймав. І так, що у нас? Відкрити дужку. Є. Перевірити кінчик. Є, виставили руки. Пальцем сильно не зажимаємо. Ну, поїхали. Але. В кого не кліє? Він теж прям коряжник, ну там на поплавок. А цей що на щуку ходить, каже. Ходить зверху все, десь скоро. А ми то хочемо його з середини 4 метрів взяти. Так може підняти, слухай, ти ж були ж повниш Настя, що на середині коли я не брав. Зігрівки коли не брав. Давай. Але ж дивіться, цей ловлять на поплавки і він воно в самий край ловить на поплавки. Один поплавок прям коряжник і теж. Може ми один поплавок закинемо? Та 12 дня, може він може йому на чилі, на розслабоні достав. Да. В принципі, да, це ж утренній хльоп вже все. Утренній хльоп пройшов. Йому бабки заплатили. Да, типу, він відпочиває. По колі може? Чи по чайку? Давай. Так, друзі. Ми на першій нашій риболовлі у 2023 році. Зі мною мій товариш Андрюха. Ви могли його бачити на відео у Сані Карп Трейл. Андрюха сказав, що навчить мене ловити великих карпів. На 11300. Десь тут будуть фотки нашої минулої риболовлі. Насправді Андрюха у нас в тому році вперше поїхав на флетфідер. І це четверта? Так, да, це четверта, то була третя рибалка. Четверта рибалка на флетфідер взагалі. Я скажу, що Андрюхі дуже класно виходить, він навчається. І цей цикл відео я спробую відзняти про те, як взагалі новачку почати ловити на флетфідер. О, чайок. І так, чайока. Це саме головне риболовля. Да. Не забути взяти термос з чайоком. Чайок. І без цього не ловитись точно не буде. Що, Андрюха, як тобі взагалі рибалка на флетфідер? Рибалка на флетфідер. Не знаю, я ще насправді не поняв. Типа, ну, прикольно, але в плані того, що сидиш довго і чекаєш рибу, ну це в плані, що коротко. Що немає тої динаміки, як, наприклад, там же ж на поплавок прийшов, воно постійно щось дзьобає. А тут ти сидиш і просто чекаєш поплавочки. Ну, поплавок це, наверное, теж дзьобає, якщо там яку плотву тягають. Да, да, так, да, так, короб якраз на поплавок теж сидиш, чекаєш. Да, це план, це певно саме коропова риболовля, що дуже довго треба чекати між поплавками. І то, це теж залежить від того, що відбувається. У нас вже було в минулому році, що між покльовками, он навіть на чайці, тільки у нас там по 10-15 хвилин. Все якраз перекинув, кинув, да, почекав покльовку, перекинув, кинув покльовку. Взагалі, флетфідерна риболовля, це така, типу, вважається активна риболовля. Порівняно, звичайно, з чим там, якщо класичний фідер, там взагалі там перекидання 30 секунд, хвилина до 2 хвилин, то у флеті це загалом там, ну, середній темп, якщо взяти, це, певно, 20, але буває і швидше треба перезакидати, в залежності від клювання. Ну, ми і тут навіть ті ж на професійному озері часто не витягали. Ми з тобою були на скількох, на трьох лимостях виходить, так? Да? На двох. На двох? На двох, так. Да. А, так, да, ми з тобою по черзі тобі тягали. Так, да, ми тоді взяли дві лимості, в одній був Саня, в іншій ми стояли. І виходить... Що у нас виходить? Ну, так, да, ми як розкормили точку, то вже пішли клювання десь 25-20 хвилин. Да. Особливо вечірній кльов.
Це, до речі, на каналі у Саші Карптрейл є відео, там дві частини з нашої риболовлі минулого року на озері Трофейне на спортивній частині водойми. Сьогодні ми на любительській частині водойми. Ми виїхали чисто мене потренувати, кидати і згадати взагалі, як це воно. Так. Бо насправді руки забули. Вон у людей покльовка на тому березі, аж палка впала. Ого, я сьогодні поняв, приходжу за... О, дядько у воду впав. І так, повертаючись до нашої риболовлі, що у нас? У нас виходить вже було десь 6 клювань. Це на 13-ту годину. Один обрив, одна риба в садку. Один сход. Один сход і дві мізосічки. Оце сход і мізосічка, треба подивитися, що це. Може щось з поводком, може щось з очком переграти. Але, блін, може, там, в принципі, і покльовки такі були невпевнені. Може починати грати, що ти не поводкаєш? Та ні, щоб вона була, то ми б твою не взяли, вона вже однаково. А там чітко, в нижню губу. Так, да, там гарний. Я просто думаю, що враховуючи то, скільки людей зараз ловить, то це питання... Пресінг? Да, пресінг. Ну, в маленьку воду, подивися, який народ. Ща перезакинусь, піду. Так, наша конфетка готова. Пілі з запахом сосич. Це новинка від Олексія Погача. Не знаю, спробуємо, запах прикольний. Насправді це якась м'ясна, просто воно з таким, знаєте, як ароматом якоїсь димки чи щось такого. І в нас покльовочка. Я роздам подсаку. Можу подсачить, а можу просто подати. На. Давай, я тут покладу, може, ні? Чи вже в руку? Держиш? Єсть. Карпуша вже геть під берегом. Зараз будемо його діставати. Пробуй, може, його піднімати. Ну, що він, бачиш, кажуть. Ну, тоді давай. Вон він, вон показалась рибка. Будемо підходити поближче. О, то це ще зеркальний. Бережно. Маленька підсака. Можемо її більше принести? Давай. Бачиш, казиться. Казиться. Давай, давай, давай. Є наш карпуша. Нарешті з відкриттям сезону, братик. Ой-ой-ой, ще нема наша, чи уйде. Поздрав зарані. Ой, гарний, гарний, диви. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний. Зараз ми на маті вам покажемо. Нарешті я відкрив свій сезон. 2023. Ось карпуша. Такий тузик кілограма на два. Але довгоочікувана зіркалочка така. О, дивіться, засічка як треба, за нижню губу. Все чітко сіло. Клас. Андрюха, знаєш, що тебе попрошу? Вклони мені з ним фоточку, пожалуйста. Да. Вот такий карпунчик у нас вийшов. Якраз поки роздув. Сосиски сховай. Ще, можеш? Все, все, да? Та він вже не вміщається. А ще тут є кибанчик. Та куди ж? На 2 кіло вже щастя.
Так, наша рыбка сезона 2023. Це любительська водойма, плюс Андрюха їсть рибу. Тому на цій водоймі ми рибку поки що забираємо в норму. Ну, взагалі-то його жінка їсть, так що то таке питання. Друзі, не забувайте перевіряти свої попапи, бо от бачите, він певний час був у воді і вже трохи втратив своєї плавучості. Тому зараз його перев'яжемо. Поки я перевіряв по папчику Андрюхи покльовочка. Тут все плюс-мінус тузики. Але красавчик, давай тяни. Та ми його тут заберемо. Типу трохи відходь і піднімай палку. Ти фрикціон, головне, не закривай. Та все, це тузло потрохи качає, тяни. Ти отак все время палку в ту сторону тримай і підкручуй. Я її не бачу, Андрюха, треба її підняти. Оп, спокійно. В ідеалі тобі його треба завести самостійно, щоб я за ним не шугав його пацакай. А ти піднімай потрохи. Піднімай. Ні, Андрюха, я так не заберу. Оп, отак, да. Ні, це зеркалочка. Я теж подумав, що лин. Хорош. Є? Що, наматик будемо? Давай, ну як хочеш, то зробимо. Давай покажемо. А ну потримай зараз води туди. Нулю, секунду. О, бачиш? І це ти теж кинув трохи ближче. Ну що, друже, у нас 2-1. Маленька зеркалочка, до якій гарнішся. Так, все. Де ми його випустимо? Випускати? Ну що, друзі, ми трохи змінили темп. У мене було клювання десь на 6-й хвилини. Андрюха, у тебе на якій? Це було десь 6-8, десь так само, да? Ось, зараз перекидаємось десь раз на 15 хвилин. І потроху рибка починає відгукуватись. У нас 2 година. І, можливо, це просто зальотні якісь. Але зараз подивимось. Продовжуємо ловити. Так, у нас поки що 1-2, самі пробую зрівняти рахунок. Давай на його трохи вправіше виводь, бо зараз зимою зацепить. А він не зупиняється поки що. Це якийсь дурний паровоз тулить і не хоче зупинятися. Що ми його розвернемо? Це щось невеличке, тому... Це я зачепився. Геть пішов під мою снасть. Взагалі не хоче йти до бара.
Це щось невеличке, але воно якесь таке дурне. Прям як ти? Тоді активне. Де він там ходить? Слухай, не упирається, ну. Слухай, нам би пацаку, мабуть, не помішало б взяти. Давай, давай. Та будь-яку. Це паровоз, чуєте? Я не знаю, чого він так з ума сходить. Буде прикол, якщо я помилився, і там щось не маленьке, а щось нормальне, і ми його щось в пацаку не всунемо. Я дуже сильно переживаю. Зараз, наверное, він тільки потоже, вже знає, що розказати. Та він же підплив до берега і втік знову. Він вже шок-лідер бачив. Він теж бачив, як він вже втік. А він тільки трохи втікло. Взагалі не потоже. Ща ми його накачаємо. Ти хоч приподнімись. Він, бачиш, навіть спливати не хоче. Будемо сподіватися, що це в нас монстр. Тут поняв, як надіжди, ну, це втрачається тут же в озері. Монстрів то, в принципі, виловлюють. Ну, типа, скоріш за все, їх тут нема. Типа, їх на спортивну водойму. Але бачиш, спливати не хоче. Взагалі спливати не хоче. Я думаю, там щось якийсь полкіло. А ні, слухай, там щось хороше. Давай другу пацаку. О, да, давай, Андрюх. Здорово? Не здоровый, но крупнее, чем тот, что был. Давай я пускаю, а я буду заводить. Пускаю воду. Одной рукой сможешь, типа? Че, давай, давай я. Стой, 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 не гоняй, зай. А, ну давай, я візьму, бо мені так зручніше буде. О, давай, він має бути. Давай, давай, накривай. Ні, треба ближче підвести. Да. Давай, я буду заводити. Я тримаю. Так, стой, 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 під пицаку пішов. Я її не шевелю, давай. Ще трошки. Диви, пішов знову зараз. Давай, давай. Вона розкручується. Фух. Ох, це монстр, дивіться, дивіться на цю рибину. Оце взяли. Оце красава. Давай п'ятюню. Оце дивіться. Взяли. Воу. Це, походу, заявка на цей. Це може бути. На те, що на спортивне озеро вона поїде. Да. Фух. Дивіться на цю щасливу людину. Вона ледь її несе. Хо-хо-хо, слухай, це така, наверно, сімьорочка якась. Так, а чорт його. Друже, ну це все рівно 2-2, він хоче більше в 3 рази, але це все рівно 2-2. Так, кількість і кількість, 2 то є 2. Ось що значить поміняли попа. А який поставити? Помаранчевий, просто що він чітко став, як треба. А, той же не чоловіка? Так, я перевірю. Ну так, дуже штипки самі. Так, друже, а ну хай. Такі позаки, може зікрось тут, ні? Ладно, щас. Хай деда зовет. Цього давай, може, зразу випускати, да? Може, тут і дед де забор. Ой. Хай це я думаю. Це, по-моєму, треба було на відео знімати. А, у мене тут камера знімає. Знімає? Да. Я думав, виключив. Все, стой, стой. Стой, давай. Та стой! Та, друже, щас уплывеш. Дві фото. Ну, поки пішов. Сосиски. Это первое. Так? Ну, так хотя бы, да.
Ні, то ти давай так, щоб гарно. Ще на пам'яті на мене, що він рівніше був. Куди? На мене. На тебе? О, так. О, сосісок нема. Давай. О, щасливо лице, давай. Наче на весіллі. Ну, як ми казали, було направо, піймав, відпусти. Дуже. Побав, побіда. Пішов. Вальяжненько. Оп, не пошло. Ух, єсть. Добре, добре, це було. Так, оскільки ми з Андрюхою взагалі не очікували, що залетить така риба, ми його, звичайно, забули зважити. Але так, ну, загалом десь, напевно, кілограм в районі 8. Така пушечка, зеркалочка. Але Андрюха каже, що це все одно 2-2. По-любому 2-2. Як ви рахуєте? Напишіть в коментарях. Це 2-2, чи ми таку рахуємо хоча б за 2? Я рахую, рахуємо за 0 взагалі. Так, друзі, коли ми пускали рибу, вилетіла ніжка від пацаки. Але з помощю Андрюхи і весілого случаю ми її виловили з-під води. Я так помітив, у мене на каналі взагалі нормальна тема постійно, щось з вимостки воду роняти і потім шукати це. Так, у Андрюхи покльовочка, йдемо допомагати. Викачуєш і круто. Ти потрохи відходь і піднімай палку. Ти потроху піднімай палку, якщо ривок буде, то я не бачу, треба піднімати. Маленький, каже, да? Маленький, гарненький картофель. Та що, хорошенький такий. Давай я заберу. А ну покажи засічку. А, ти вже... Ні, засічка. Засічка. Засічку чітко за нижнього. Так, це типа 3-3, чи ми все-таки мого того вважаємо за один? Я вважаю, так як в цих часах клювався, може, за п'ятерочку взагалі. Так, ну що, я вважаю, що цей сезон, навіть враховуючи, що зараз 15.30, можна точно вважати відкритим. І відкритим достойно. Що? Чайок? О, ну що? На сьогодні у нас було, звісно, приключення вже добросом. Спочатку я два рази неправильно поставив кормуху. На той стороні. Так, кстати. Надуйте саму лодку два рази подряд. Потім потеряли ми ногу, значить. Так, саме так, що ти на ту саму вудку два рази підряд поставив кормуху. А ті два поплавка як стояли, так і стояли. Да. 15.30. Маємо 5 рибин. Рахунок 3-2. Андрюха все ще навчає мене ловити. Ми для цього сюди і приїхали? Звісно. Ну бачиш, Big Fish вже цього сезону взяв, скоро мій рекорд поб'єш. Так. Да. Так, це точно. Чікс. Так, друзі, вибачайте, у нас обід, так що так само, може, візьміть чайоку, щось перекусити. Готуємося до вечірнього лову. Так, зараз по-любому має клювати. Ти хоп, от він того, ну так, трещотки. Ні, трещотки взагалі добрі, і на вуха не б'ють.
ти звук акуратно. Ти його все одно чуєш. Я думаю, якби з нами ще був наш товариш Саня Кравкрил, то дуже сильно вернувся до ситуації, що я з ним втупив частину свого ніжку від цього, від мату. І телефон втупив через це. Нормальна традиція. Ще прекрасна традиція, що я це потім знаходжу і виловлю обратно. Це сама головна традиція. Так, вже сама топчик. Це вже такі. Друзі, напишіть в коментарях, чи відкрили вже сезон 2023, якщо да, то на якому озері, або якщо плануєте, то куди плануєте їхати. Буде дуже цікаво подивитись. До речі, так, в кінці наступного місяця наша команда планує прийняти участь у змаганнях по флетфідеру. Думаю, будемо знімати. До речі, кому ж цікаво дивитися змагання по флетфідеру, напишіть теж в коментарях. Бо насправді знімати чи не знімати, це дуже залежить від вас, глядачі. Тому пишіть і будемо старатися знімати. До речі, Андрюха, а як тобі оці нові правила по правила та закони, так, правильно сказати, по вилову риби? Добре то, що збільшили норму. Добре то, що точно описали трофеї, що він може бути типу норма плюс трофей в будь-якому случаї, бо раніше не було зрозуміло, чи входить ти може, що ти можеш взяти один трофей і піти. І добре, що так збільшили там кількість гачків, оце все. Але дзвонив батько, казав, що раніше в нас як було. Днем з огнем не сищеш єгеря, там я скільки уявів, як ні разу не бачив. А це зараз вони з'явилися і почали нормально контролювати розмір риби. І народ їх каже, ці, що більше спічного коробка вдома забирали, плачуть, це але... Наш, ну що з нею робити? Да, плачуть, але випускають. Так, да, це ж навіть на теренку нормально не віде. Плачуть і випускають. Так, я, до речі, бачив, що є вже номер гарячої лінії риб-патрулів. І на загальних водоймах, якщо ти бачиш, що типа, людина забирає рибу, явно порушуючи типу правила лову, вилову, норми. Це треба фільмувати. Бажано не відео саме момент, як вона його там в кульок або в садок кудись ховає до рибу. Саму людину, якщо є авто, то номера авто, і звертатись на гарячу лінію і передавати таку інформацію. Я вважаю, що найгірше, що типу, є в цих ситуаціях, це браконьєр. Ловити рибу, забирати додому, це нормально. Це абсолютно окей, але коли людина вже бере стільки, що я не знаю, мішками ту рибу, навіщо стільки тої риби, що з нею робити? Ні, можна зрозуміти. Роздавати всім родичам. Не можу зрозуміти цей момент, це як завжди казав, що умовний дід, якого пенсія 2000 гривень, і йому з'їздить там на машині там, чи ще на чомусь на те озеро, скоро, і він хоче один раз приїхати, один раз наловити, наморозити, і потім їсти. Ну так, це називається типу відбити рибалку. Так. Оце я розумію, але тим паче зараз ж також ніби були як квиток, який ти можеш взяти і збільшити свою норму. Я правда ще не досі не розібрався, наскільки та норма збільшується і скільки воно коштує, але це я вважаю, якщо ти хочеш прийти наловити рибу і не знаю, там таранки на суші, купив квиток, пішов туди дикує, якщо ти знаєш наловити на суші. Ну слухай, то теж. Це типу історія з дід приїхати, типу наловити раз оцей. Це типу, знаєш, якщо це він їде, не зрозуміло скільки кілометрів за тою рибою, щоб це. А якщо це водойма, яка поряд, до якої тобі там кожен день пройтись 20-30 хвилин або навіть проїхати до години, то типу вже раз тобі стільки риби треба, приїдь на наступний день. Я тільки це вже дивився, коли свідочок не піде. От саме єгеря, який ходив, він контролювався все і наткнувся на діда, пояснив, що не можна це так. А він йому цю історію розказує. Так, то що, будемо перезакидатися? Треба, вже давно стоїть. Попробуємо туди під коряшки. Так, зараз під коряшки. Перезакидати.
У нас знову поклевочка. І в нас сход. Так, ну що, друзі, підходить до завершення нашої риболовлі. Робимо по останньому закиду з Андрюхою, подивимось, що нам це принесе. І збираємо речі. Так, друзі, відкрили сезон. Трохи рибки наловили. Ще подивимось, що там. Ой, гарненько, гарненько. Трохи є. Що, на маслі? Що у нас тут? Не хочуть вони назад в мат залазити. От таких нас. Чотири гарненькі. Дві зеркалочки, два чешуйчатих. І один десь там. Big fish. Да я так и косила. Да. Так, вот все такі малюки. Наловили. Але і кузики. Це теж гарна риба. Да. Бо треба вміти і виважуватись. Такі гарнюня. Ще один чешуйка. І наївся, і напився. І так, друзі, вже зібрали наш табір, збираємо речі. Рибалка виявилась доволі трудовою. Але успішною. Так, насправді, але можна вважати відкриття сезону 2023 успішним. Тому насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей. Андрюха від серця відриває, але відпускає. Дивіться, напилося і ригає у воду. Любиш рибку ловить, люби і речі носить. Ой, казала мені мама, іди в поплавочники.